вечір, шановні друзі. Телеканал Миколаїв продовжує свою роботу. Як завжди, по понеділках програма «Гаряча лінія». І сьогодні до нас в студію завітав гість. Хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. І сьогодні до нас в студію завітав гість. Це заступник прокурора Миколаївської області, старший радник юстиції Анатолія Панасовича Жмура. Добрий вечір, я вас вітаю в нашій студії. Нагадую, ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Телефон нашої студії 76 92 42. Телефонуйте та ставте запитання нашому гостю. Отже, перше питання таке. Звичайно, ви є заступником прокурора Миколаївської області. Скільки часу ви вже на даній посаді? І головне питання, за які напрямки в роботі органів прокуратури Миколаївщини саме особисто ви відповідаєте? Чи є якісь конкретні напрямки? Добрий вечір, шановні глядачі. На посаді я з серпня місяця поточного року, відповідно, і відповідаю за напрямки щодо запобігання протидії адміністративно караним корупційним правопорушенням, нагляду за режимом законів при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях, прийому громадян, розгляду звернень громадян та запитів, документального забезпечення діяльності органів прокуратури та міжнародного співробітництва під час кримінального провадження. Тобто перелік питань доволі такий солідний, як то кажуть. Чи вистачає часу справлятися з цим питанням? Вистачає, звичайно, часу, тому що, в принципі, я ж не один працюю на цій посаді. В принципі, є працівники, є начальники відділів, є у них працівники, які виконують свої обов'язки, відповідно. Разом, я думаю, що ми виконуємо покладені завдання. Це ж головне завдання в роботі прокуратури і взагалі, як і в інших структурах, відчувати надійне плече, щоб допомагали у роботі, так? Так, звичайно. Дивіться, ви на посаді від серпня, сьогодні у нас вже грудень, так? Так. Серпень-вересень, 4-5 місяців, так? За цей час, чи можете ви пригадати, чи визначити якусь один напрямок, чи одну, може, справу, на якій ви приділили багато уваги, яка була, може, резонансна у нас в області, я не знаю. Чи вони всі серйозні? Що хотів би відмітити? Що стосується напрямків, які за мною закріплені, по кожному з напрямків можна багато чого говорити. Але, відповідно, якщо зупинятись на певному якомусь напрямку діяльності, то, в першу чергу, хотів би зосередити увагу на те, що, в принципі, прокуратура, як спеціально уповноважений орган з питань протидії корупції, відповідно, має свої функції та повноваження. Виходячи з тих функцій, прокуратура забезпечує той нагляд, який покладено на прокуратуру у цій сфері. Перш за все, хотів би зупинитись на тому, що орган прокуратури виконує ці функції разом з іншими спеціально уповноваженими органами, таким як Національне агентство з питань запобігання корупції, Національна поліція і Національне антикорупційне бюро України. Відповідно, прокуратура має свої повноваження. З урахуванням того, що серпня місяця, з 15 серпня поточного року, прокуратура втратила свої повноваження на складання протоколів про адміністративні правопорушення, відповідно, прокуратура виконує іншу роботу, пов'язану з у сфері запобігання та протидії корупції. Зокрема, перш за все, хотілося б звернути увагу, що Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено обов'язкова участь прокурора у розгляді корупційних правопорушень. У зв'язку з чим прокуратура забезпечує 100% участь у розгляді цих протоколів, які складають відповідно інші органи. На даний час такими органами є тільки два органи: Національне агентство з питань запобігання корупції та спеціально уповноважені органи Національної поліції України. Відповідно, на території Миколаївської області цими питаннями займається, фактично цими питаннями займається на даний час Національне агентство з питань органи Національної поліції. Національне агентство на даний час ще в нас таких протоколів до судів Миколаївщини на даний час ще не направлялось. У крайньому разі ми таких протоколів ще не бачили. До нас такої інформації не надходило. А ви працюєте у тісній співпраці? От ми давайте порахуємо, ви працюєте також Нацполіція та третій орган, це бюро. Це НАБУ, Національне антикорупційне бюро України. Це такі три ланка, трьох таких, чотири органи, такі монстри, які повинні працювати та запобігати корупції. Звичайно, так. Але якщо говорити далі, що прокуратура, відповідно, крім того, що забезпечує участь у розгляді протоколів, то прокурор, виходячи з своїх повноважень, зобов'язаний вживати заходів до розгляду цих протоколів. Тобто надавати суду докази, відповідно, висловлювати свою думку з приводу зібраних доказів при розгляді адмінправопорушення.
І відповідно після розгляду вказаного протоколу прокурор має право у разі незгоди з рішенням суду право на його оскарження. Відповідно до суду вищестоящої інстанції. Виходячи з того, що рішення апеляційної інстанції є кінцевим, і відповідно в подальшому оскарженню не підлягає, відповідно прокурор зобов'язаний забезпечити дотримання законодавства при розгляді протоколів про адмінправопорушення. Окрім того, прокурор зобов'язаний вживати інших заходів щодо усунення негативних наслідків корупційних правопорушень. Зокрема, прокурор має право у цьому разі звернутися до суду з позовом. Використовуючи свої представницькі повноваження, у поточному році органами прокуратури області заявлено, уже розглянуто 3 заявлені прокуратурою позови. Виходячи з рішень суду, скасовано рішення, пов'язані з вчиненням корупційних правопорушень. Судами скасовано ці 3 рішення, і відповідно Генеральна прокуратура відмітила роботу органів прокуратури Миколаївщини на цьому напрямку, поширивши позитивний досвід у вказаній сфері на територію інших регіонів України. Окрім того, прокурор також має право з метою встановлення, як спеціально уповноважений орган, який я раніше зазначав, з метою встановлення причин та умов, які сприяли вчиненню корупційного правопорушення, направити подання до органу, в якому особа працює, корупціонер, з метою встановлення цих причин та умов та вжиття заходів до їх усунення, відповідно притягнення винних осіб до відповідальності. З початку року органами прокуратури області на вказаному напрямку вже направлено 120 подань. Відповідно, за результатами їх розгляду вжито заходів до усунення цих причин та умов, які сприяли корупційним та правопорушенням, та відповідно притягнуто до відповідальності ще 13 осіб до дисциплінарної відповідальності. Тобто, наскільки я зрозуміла, це таке новаторство, так? Прокурор має право. Якщо я помиляюсь, ви мене трошки виправите. Якщо людина, яка є корупціонером, так? Ми можемо говорити, корупціонер, прокуратура, визнаний судом, він є корупціонером, прокуратура подає подання на роботу, де ця людина працювала, чи це держслужба, чи це, наприклад, вищий навчальний заклад, наприклад, так? І ви ще поряд з цим до дисциплінарної відповідальності притягаєте ще тих осіб, які разом з ним працювали, так? І вивчаєте причини та наслідки. Трошки я хотів вас поправити. Давайте, поправляйте. Оскільки прокурор лише ініціює питання щодо проведення службового розслідування з цього приводу. В ході службового розслідування роботодавець встановлює причини та умови, які сприяли цьому правопорушенню, і у разі наявності підстав вживає заходів, в тому числі дисциплінарного впливу до працівників. Тих, які сприяли цьому корупційному правопорушенню. Але це в будь-якому разі, це право роботодавця, це не органи прокуратури повинні. Ми лише ініціюємо це питання. А роботодавець повинен встановити і відповідно вжити заходи до притягнення винних до відповідальності, якщо є такі винні. Але усунути причини та умови зобов'язаний, оскільки це покладено відповідно на нього обов'язок законом України про запобігання корупції. Таких подань було 120, так? Ви сказали, 120? Понад 120. Понад 120 подань, а відреагували на це 13? Частина можливо бути, що в принципі це притягнуто до дисциплінарної відповідальності, але може бути притягнуто до іншого виду відповідальності. Може, відповідно, роботодавець вжити інших заходів впливу, шляхом там, зменшення премії, наприклад, чи ще якісь інші заходи, які, відповідно, роботодавець вважає за потрібне, але в межах чинного законодавства. І давайте, я хочу нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо в прямому ефірі, телефон нашої студії 76-92-42, телефонуйте та ставте запитання нашому гостю. Давайте трошки статистику, скільки виявлено фактів адміністративної корупції з початку року в області. Ведеться ж така статистика? Так, звичайно, така статистика в нас ведеться. З початку року правоохоронними органами області виявлено 73 протоколи про адміністративні корупційні правопорушення. Це відповідно до своїх повноважень, з них майже половину складено органами прокуратури, 35 відповідно складено протоколів, але це лише в межах повноважень, тобто до 15 серпня поточного року, як я зазначав раніше. Далі прокуратура відповідно тільки сприяє розгляду цих протоколів. Відповідно, якщо прокурор виявив ознаки корупційного правопорушення, прокурор направляє відповідні матеріали до спеціально уповноваженого органу, інші, які уповноважені на ці дії, тобто на складання протоколу. А потім ці всі справи вже подаються до суду, так? Звичайно. Лише суд уповноважений на даний час розглядати протоколи про корупційні правопорушення.
А буває так, що прокуратура надає протоколи, і в НАБУ, наприклад, це питання якось чи не вирішується, я не знаю, чи може розглядається НАБУ, повільно. В НАБУ чи в Національній поліції? І в Національній поліції, і в НАБУ, наприклад. Ну, в НАБУ ми ще таких матеріалів не направляли. Як правило, ми направляємо матеріали до територіального підрозділу, тобто до підрозділу управління захисту економіки в нашій області, який відповідно є спеціально повноваженим органом від Національної поліції на складання цих протоколів. Тому відповідно ці матеріали, ми кожен з цих матеріалів контролюємо, дивимося, і у разі необхідності ми надаємо ще додаткові якісь матеріали, витребуємо додаткову інформацію. В принципі, ми допомагаємо органу розібратись з тим чи іншим правопорушенням, щоб встановити дійсні причини цього і відповідно чи є в діях особи склад корупційного правопорушення. Хто найчастіше порушує антикорупційне законодавство? Якусь статистику ведете? Я не знаю, ну зрозуміло, що офіційну статистику не ведете, але все ж таки якось прослідковується. Така статистика дійсно ведеться, і ми, в принципі, володіємо цією ситуацією, оскільки найбільше у нас, виходячи з того стану, що на даний час склався в області, найбільше таких корупційних правопорушень вчиняють депутати. Місцеві, як правило, це депутати, депутати сільських, селищних рад. Як правило, вони вчиняють ці протоколи про корупційні правопорушення. І, як правило, ці корупційні правопорушення пов'язані з конфліктом інтересів, тобто суперечністю між приватним інтересом і їхніми інтересами служби. Більшість з них пов'язані з безпосереднім участю в безпосередньому голосуванні при прийнятті рішень на користь їх чи членів їх родини у голосуванні при виділенні селищними радами чи сільськими радами, виділенні земельних ділянок чи ще. Як правило, це земельні ділянки можуть бути інші, якісь привілеї. Є такі корупційні правопорушення, де особи приймали участь у голосуванні за встановлення їм відсотка премії, відповідно. Тож, відповідно, людина не вжила заходів до усунення конфлікту інтересів, відповідно, людина не має права голосувати за таке рішення, яке суперечить її суспільним інтересам. Воно може вплинути на об'єктивність прийняття рішення тою чи іншою радою. Тому в цій ситуації особа зобов'язана повідомити про конфлікти інтересів і, відповідно, не голосувати за таке рішення. А де більше прояви корупції, в місті чи в області? Якось відсотково? Ну, скаже, я не підраховували. Рахували, ну, більша частина відповідно протоколів це складені на території сільських селищних рад. Тобто не в самому місті Миколаїв. Як правило, це територіально віддалені від міста Миколаїв. Наталія Панасович, я вас переб'ю. У нас дзвіночок. Давайте послухаємо. Алло, добрий вечір. Кажіть, ви в ефірі? Вечір добрий. Добрий. Будьте добрі. В областной прокуратуре находилось дело по фермеру Карнацкому Щаусову Первомайского района, нынешнему народному депутату. И второе дело по замглавы администрации Романчуку. Что вы можете сказать, в каком состоянии эти дела находятся и как долго они еще будут продолжаться? Спасибо. Дякуємо, дякуємо за дзвіночок. Перше питання – це по фермеру Корнацькому, а друге питання – це по нашому заступнику губернатора, колишньому заступнику губернатора Миколи Романчука. На якій стадії? Чи можете зараз щось нам повідомити, чи це якась таємниця слідства? Ну, дякую за питання, перш за все. Але що стосується вказаних кримінальних правопорушень, якщо розслідування кримінальних правопорушень, якщо це стосується розслідування кримінальних правопорушень, то це не стосується меж їх повноважень, відповідно, коментувати прийняття рішення чи, відповідно, стан розслідування кримінальних проваджень, я не можу на даний час. Якщо нам залишать, відповідно, контактні телефони, ми обов'язково зв'яжемося, підуточнимося і надамо якусь інформацію, якщо людина має відношення до цих проваджень. Що стосується кримінального провадження по Романчуку, то відповідно кримінального провадження, якщо це провадження, за яке пов'язане з хабарництвом, то відповідно це провадження в провадженні органів прокуратури Миколаївської області ніколи не перебувало, оскільки цим питанням займалися інші органи. З приводу Корнацького, якщо дадуть нам більш детальні дані, відповідно, ми уточнимося і дамо інформацію. Так, шановний телеглядач, який задав нам це питання, будь ласка, залиште свою інформацію, де ви проживаєте, адреси і офіційна відповідь від прокуратури Миколаївщини буде надана вам в межах законодавства та в межах компетенції. І продовжуємо наш ефір щодо нагляду за додержанням законодавства у місцях позбавлення волі. Це також ще один напрямок, так, за який ви відповідаєте.
Так, це теж напрямок закріплений прокурором області за мною. На даний час цьому напрямку діяльності приділяється значна увага як органами прокуратури Миколаївської області, так і відповідно Генеральної прокуратури на чолі з Юрієм Віталійовичем Луценко. Відповідно, можна зазначати, всі бачать і телебачення бачать. Генеральна прокуратура відвідує систематично пенітенціарні установи, в тому числі генеральний прокурор буває в установах виконання покарань. Відповідно, і виходячи з тих завдань, які ставляться на даний час Генеральною прокуратурою, з урахуванням вимоги прокурора області, мною особисто здійснено виїзди до всіх пенітенціарних установ області, прокурором області взято участь у особистому прийомі двох пенітенціарних установ області, відповідно, особисто. Що стосується тих установ виконання покарань. Давайте я вас трошки переб'ю, у нас є дзвіночок. Давайте послухаємо, надамо слово нашим телеглядачам. Добрий вечір, говоріть ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір, представтесь, будь ласка. Мене звуть Тамілка Світлана Олександровна. Так, ваше питання, Світлана Олександрівна. Значить, у мене от два питання помічнику прокурора. Значить, 3 года назад у меня изнасиловали внучку. Открыли уголовное дело. Вот 3 года преступник гуляет на свободе. Внучка инвалид 2-й группы, психически хвора. Они мотивируют тем, что она дала согласие с ним пойти, с этим преступником. Несмотря на то, что этот преступник был предупрежден, что девочка инвалид, что он целый год ее обхаживал. И вот такое вот произошло. Світлана Олександрівна, ми вас почули, питання заступник прокурора записав. Друге питання, яке ще ви хотіли б поставити? Друге питання. Так. Украли кредитну карточку. Я обращалась во все инстанции. Принесла фотографии с СБУ этих воров. Никто не хочет этим заниматься. И я плачу ворованный кредит. У меня 3 инвалида детства. Я живу на несчастные пенсии. Вот такой у меня вопрос. Светлана Александровна, будь ласка, залишайтесь на линии. Наши редакторы возьмут вашу информацию. Будь ласка, продиктуйте свою адресу поза эфиром. Наши редакторы запишут ее, и вам будет надана відповідь с цих двух питань. Что вы можете сказать? Будете разбираться? Мы обов'язково з'ясуємо ці питання, які ставлять наші заявники, оскільки ці питання дійсно є проблемними, питання у зв'язку з реформуванням підрозділів Національної поліції. Я не виключаю, що можуть бути якісь недоліки при розслідуванні якогось кримінального провадження. Ми обов'язково з'ясуємо хід розслідування цих проваджень, про які зазначає Світлана Олександрівна, і надамо їй інформацію. Якщо залишить нам телефони, ми зв'яжемося обов'язково з нею і дамо якусь детальнішу інформацію з приводу розслідування цих проваджень. Отже, ми продовжуємо наш ефір, у нас залишається не так вже багато часу, але все ж таки, продовжуючи тему пенітенціарних установ, я знаю, що ви відвідуєте заклади пенітенціарної сфери, спілкуєтесь з засудженими, так? І які питання вони зазвичай ставлять вам? На що скаржаться? Як я зазначав, ми, в принципі, на даний час здійснили виїзди у всі пенітенціарні установи області, а їх на даний час функціонує на території області 6. Це, зокрема, Снігурівська колонія, Ольшанська колонія, Вознесенська, Арбузинська, Казанківська колонія, Новобузький виправний центр та слідчий ізолятор. Відповідно, в кожній установі свої питання, можна сказати так. Але, як правило, ці питання стосуються застосування чинного законодавства. Зокрема, перш за все, засуджених цікавить питання з приводу оскарження рішень суду. Відповідно, якщо людина відбуває покарання в установах виконання покарань, то, як правило, це стосується питання касаційного оскарження цього рішення суду, відповідно, з яким вони не згодні. Якщо мова йде про слідчий ізолятор, то, відповідно, там мова йде про оскарження рішень суду на стадії досудового розслідування. Тобто, на момент, коли людина перебуває під слідством, відповідно, запобіжний захід не є, і ще вироку суду немає. Або вирок суду є, але, відповідно, він не набрав чинності, відповідно, порядок оскарження цих рішень. Друге питання, яке, як правило, цікавить наших ув'язнених, це мова йде про
про застосування норм закону Савченко, так званого. Відповідно, це питання стосується. Ще в установах виконання покарань задається доволі часто питання з приводу працевлаштування після відбування покарання, відповідно, захисту майнових прав цих осіб, які перебувають в місцях ув'язнення покарань, у тому числі шляхом прийняття спадщини, використання землі, оренди землі, ну і інші питання, які, це, як правило, це основні питання я назвав. Добре, і впродовж теми я хочу запитати, ось дивіться, до нас телефонували наші телеглядачі, які зараз, в принципі, дивляться цей ефір і хочуть почути питання, на, може, на загальні якісь відповіді, на може, на загальні питання і на якісь, може, такі більш особисті питання. Чи можуть вони мати доступ до публічної інформації, яким чином їм це зробити? Що стосується доступу до публічної інформації, то в органах прокуратури, в кожній прокуратурі, як в місцевих прокуратурах, так і в прокуратурі Миколаївської області, забезпечено доступ до публічної інформації шляхом, в тому числі, надання місця для підготовки запиту, відповідно, оскільки в кожній прокуратурі є відповідно роз'яснювальне законодавство, відповідно, як готувати ці запити з приводу доступу до публічної інформації, і відповідно надається інформація, виходячи з того запиту, який людина готує. Що стосується прокуратури Миколаївської області, то таке у нас місце відведено у приймальні громадян. Відповідно, там є відповідно інформація, як готувати ці запити, і надається відповідно місце для того, щоб підготувати. Ми можемо забезпечимо, якщо у разі необхідності, папером, ручками, все, щоб людина підготовила відповідно той запит, що стосується її, що її цікаво. Окрім того, на сайті прокуратури Миколаївської області знову ж таки розміщена інформація з приводу доступу до публічної інформації, яким чином надається ця інформація, оскільки сам по собі запит про надання доступу до публічної інформації людина може направити нам і на електронну адресу. Електронна адреса розміщена на сайті прокуратури Миколаївської області. Окрім того, на сайті прокуратури Миколаївської області є і телефон, за яким людина так само може підготувати, надати запит відповідно з того чи іншого питання. Тобто, в принципі, любий мешканець Миколаєва чи області може завітати до органів прокуратури і отримати в межах законодавства ту відповідь на публічну інформацію. Наприклад, телеглядач, який нам телефонував і хотів дізнатися хід справи щодо Миколи Романчука, він може отримати в публічній інформації цю інформацію в межах законодавства? В межах законодавства людина має право на отримання інформації. Але, зокрема, при цьому я б хотів зазначити, що якщо мова йде про публічну інформацію, це та інформація, яка у суб'єкта публічної інформації є готова або відповідно отримана ним в процесі діяльності. Тобто ця інформація, яка повинна бути не окремо, вона не повинна готуватись. Тобто інформація вже є. Якщо людина надає запит, відповідно їй встановлений законодавством термін готується відповідно відповідь, надається відповідно з того чи іншого питання. Але як правило, як задаєте ви питання з приводу розслідування кримінального провадження, це вже не публічна інформація, це інформація, яка стосується розслідування кримінального провадження конкретно. На, з цього приводу, відповідно, можна сказати одне, що ці питання регулюються іншим законом, кримінально-процесуальним кодексом. Окрім того, сфера дії закону про доступ до публічної інформації не поширюється на ті межі дії закону про звернення громадян. Якщо, відповідно, ставиться питання ті, які не відносяться до публічної інформації, і якщо необхідно готувати окрему інформацію, то, відповідно, ми роз'яснюємо право людини або звернутися, відповідно, до розпорядника цієї інформації, відповідно, в кого вона є, відповідно, або направляємо цей запит до, відповідно, суб'єкту. А в іншій частині ми роз'яснюємо, що прокуратура межі дії закону про доступ до публічної інформації. Найголовніше це роз'яснити нашим телеглядачам. Ось дивіться, я ж не випадково задала це питання, тому що люди думають, ага, публічна інформація, прокуратура відкрита, в принципі, можна дізнаватись все, що я хочу. В принципі, треба просто діяти в рамках законодавства. У нас залишилась буквально одна хвилинка до кінця нашого ефіру. Я хочу вам надати слово. Традиційне побажання, звертайтесь, будь ласка, до наших телеглядачів, що хотіла сказати, побажати. Що стосується наших телеглядачів, хотів би від себе особисто, від керівництва прокуратури області
звернути увагу наших телеглядачів на те, що відповідно, окрім правоохоронних органів, з питання дотримання законодавства може вплинути на питання дотримання законодавства на території Миколаївщини може вплинути кожен. Тому, відповідно, у разі наявності якоїсь інформації з приводу протиправних дій, як то в нас були проблеми з приводу торгівлі на території Миколаївщини наркотичними засобами, спайсами, так званими, відповідно реагувати, в тому числі шляхом звернення до правоохоронних органів і, відповідно, боротися з тою протиправною рекламою, протизаконним розповсюдженням цих засобів на території області. І, відповідно, я думаю, що спільними зусиллями ми поборемо будь-яке явище, в тому числі поборемо, спробуємо запобігти поширенню наркоманії на території Миколаївщини. Що ж, дякую вам за те, що прийшли цього дня. Розпочався робочий тиждень, сьогодні понеділок, але все ж таки ви сьогодні у нас на прямому ефірі. Бажаю вам гарного робочого тижня і всього найкращого. Добре, дякую за увагу. До побачення. До побачення.